Слава Україні! Розпочалася 476-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, мають частковий успіх. У напрямку Бердянська бої тривають в районах східніше Макарівки, а також північніше Новоданилівки та Новопокровки. За останні три доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від 200 до 1400 метрів. Противник зазнає шалених втрат у живій силі та техніці. Зокрема, за добу, що минула, на східному та південному напрямках ворог втратив артилерійську батарею самохідних гармат, два комплекси РЕБ, радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби та зенітно-ракетний комплекс. Ворог має панічні настрої. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим у компанії окупанта під назвою «Газпром» активно створюються плани щодо евакуації співробітників та їхніх родин з українського півострова до РФ. Формуються відповідні списки. У ніч на 14 червня 2023 року російські окупанти завдали ракетного удару по військових та інфраструктурних об'єктах України крилатими ракетами повітряного та морського базування, а також ударними дронами «Камікадзе», за котрою Чорного моря противник завдав удару чотирма крилатими ракетами «Калібр» у напрямку Одещини. Три ракети вдалося збити, одна влучила в цивільний об'єкт. Із східного узбережжя Азовського моря рашисти атакували 10 іранськими ударними дронами типу «Шахед» на південно-східному напрямку. 9 БПЛА збито. З Ростовської області окупанти завдали удару по Донеччині 6 крилатими ракетами повітряного базування Х-22 із 4 дальніх бомбардувальників Ту-22М3. Наслідки уточнюються. Тож, загалом під час цієї нічної атаки знищено 12 повітряних цілей, 3 крилаті ракети «Калібр» та 9 іранських ударних дронів «Шахед». Протягом минулої доби російські загарбники завдали ракетного авіаційного удару, задіявши 16 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 4 іранських ударних БПЛА «Шахед» по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині та житлових будинках у Кривому Розі. Наші воїни знищили 11 крилатих ракет та один ударний дрон. Крім того, ворог завдав 39 авіаційних ударів та здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник продовжує зосередження основних зусиль на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби на зазначеній ділянці фронту відбулось 28 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційного удару в районі Огірцевого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі Чернігівської області, Нововасилівка, Старагута, Середина Буда, Бачівськ, Атинське, Білопілля, Павлівка, Ободи, Кіндратівка, Миропілля Сумської області, а також Івашки, Уди, Стрілеча, Лук'янці, Ізбицьке, Стариця, Синельникове, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бударки та Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Крохмального Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Тополі, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка, Берестове на Харківщині та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Веселого та Роздолівки. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Білогорівка Луганської та Веселе Донецької областей. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині та Ямполівка, Торське, Серебрянка, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Оріхово-Васильівки, Іванівського та Білої гори. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Григорівка, Торецьк та Сухабалка. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Григорівка, Богданівка, Іванівське, Дружба, Торецьк та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку
противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки та Невельського. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Нетайлове, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару в межах населеного пункту. Здійснив артилерійські обстріли Красногорівки, Мар'їнки, Георгіївки, Максимільянівки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районах Вугледара, Золотої Ниви та Великої Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Причистівка, Золота Нива, Шахтарське, Велика Новосілка, Сторожове та Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаудару в районі Малої Токмачки Запорізької області, обстріляв такі населені пункти, як Времівка, Новопіль Донецької області, Левадне, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Жереб'янки, Кам'янське Запорізької області, Зміївка, Козацьке, Миколаївка, Вірівка, Інженерне, Зеленівка, Антонівка, Білозерка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. В Запорізькій області російські окупанти продовжують грабувати місцеве населення, використовуючи для вивозу награбованого майна військовий вантажний транспорт. Так, селище Очеретувате у напрямку міста Токмак зафіксовано рух російських автомобільних колон з награбованою побутовою технікою, меблями та іншим майном місцевих жителів. У той же час на причалах морського порту міста Бердянськ відбувається наповнення суховантажних суден викраденими в українських фермерів зерновими культурами. В подальшому окупанти планують вивезти зерно на територію РФ. Авіація Сил оборони за добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками було знищено 2 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10», підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 8 районів зосередження ворожого особового складу, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 680 російських окупантів, знищили 8 танків, 11 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!